У Дніпрі подорожчали молоко, яйця і макарони. Та найбільше свинина. Кілограм в середньому коштує 106 гривень, а за картоплю, гречку і олію порівняно з минулим тижнем правлять менше. Здешевшала і курятина. За кіло в середньому просять 91 гривню. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Незмінною лишилась вартість цукру – 13,40, і хліба – приблизно 7 гривень. Стрибок цін на основні продукти експерти прогнозують ближче до Нового року. До праздников, я думаю, что будет сохраняться такая довольно стабильная ценовая политика. Ну, перед праздником стандартный, сезонный, так сказать, небольшой всплеск.